У Заводському суді Миколаєва розглянув клопотання щодо затримання водія Range Rover після ДТП, що сталося 24 лютого. В автобусах комунального підприємства «Миколаїв Пастранс» для школярів проїзд буде безкоштовним з 1 вересня до 30 червня. Вітаю в ефірі новини «А Миколаїв». В студії працює Олександр Гресь. «25 лютого в Заводському суді Миколаєва розглянули клопотання щодо затримання водія Range Rover після ДТП, що сталося 24 лютого. Адвокат Ігор Притикін наполягав на незаконному затриманні його клієнта. Звільнити з-під варти підзахисного – таке клопотання розглядали наступного дня після дорожньо-транспортної пригоди за участі водія Range Rover та маршрутного таксі. Навіть на момент затримання потерпіла ще була жива, а тому взагалі не було підстав під час складення протоколу про затримання вказувати, що вона загинула. За версією захисту, єдиним підозрюваним на момент затримання є водій маршрутного таксі, який не виконав вимоги пункту правил дорожнього руху та не надав переваги у руці транспортному засобу, що рухався по головній дорозі. У нас стаття 286 має відсилочний характер та відсилає до постанови Кабінету міністрів до правил дорожнього руху. Інший водій зараз під конвоєм в лікарні швидкої медичної допомоги. Обвинувачений каже, водій рейндж-роверу рухався з перевищенням швидкості. Звичайно, що більш точно швидкість в якомусь цифровому вигляді буде встановлюватися в ході досудового розслідування шляхом призначення експертиз. Тому, але сам факт участі із такими наслідками, я вважаю, цілком був підставою для того, щоб застосувати затримання. Після нарадчої кімнати суддя Сергій Щербина оголошує рішення – затриманого не звільняти. Керуючись положеннями статті 206-208 КПК України, ухвалив задоволені клопотання захисника Притикіна Ігоря Ігоровича в інтересах Прокопенка Дмитра Анатолійовича на незаконне затримання відмовити. Ухвала є остаточною, оскарження не підлягає. Нагадаємо, аварія сталася 24 лютого. Маршрутка рухалась вулицею Московською і почала перетинати перехрестя на проспекті Центральному. У цей момент у лівий бік в'їхав Range Rover. Від удару автобус перекинувся. Світлофори в цей час працювали в режимі миготливого жовтого. В результаті аварії четверо травмованих, одна з пасажирок маршрутки померла. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В автобусах комунального підприємства «Миколаїв Пастранс» для школярів проїзд буде безкоштовним з 1 вересня до 30 червня. Таке рішення погодив виконком Миколаївської міської ради. Начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій міськради Дмитро Попов говорить, цитата, «Між комунальним підприємством та управлінням освіти міськради укладено угоду для компенсації пільгового проїзду школярів. Тож просимо з 1 вересня до 30 червня встановити безкоштовний проїзд для цієї категорії городян». Відтепер пункт попереднього рішення про встановлення тарифу для школярів розміром 3 гривні втрачає чинність, повідомив Дмитро Попов. У Миколаївській обласній дитячій бібліотеці відбулася презентація книги «Помста» херсонської письменниці Юлії Чернієнко. Книга розповідає про дівчину Міру, яка стала жертвою булінгу. Деякі епізоди були взяті зі шкільного життя авторки. Задум написати книгу з'явився у Юлії Чернієнко під час прогулянки набережною Севастополя. У цьому місті жінка жила у шкільні роки. Я згадала власні шкільні роки, тому що я залишила це місце в 14 років. Отже, мені саме тема школи була, шкільних проблем, дуже близькою. І тому я вирішила написати цю книгу. І ще мені з'явилася моя героїня, так би мовити, перед очима, і сказала, напиши про мене книгу. Тому що я знала, що деякі ситуації в моїй школі, які траплялися, в інших школах я чула про булінг. І на той час ще в українській території взагалі не було жодної книги. На той період, коли книга писалася. Тож я відчула це покликання і вважала, що це моя місія – підняти цю тему. На презентацію книги запросили школярів. Учениця 8 класу 34-ї школи Катерина Задунайська каже, у їх закладі проводять виховні бесіди щодо булінгу. Втім, вона неодноразово бачила, як однолітки насміхаються над кимось. Я вважаю, що завжди, коли з тобою таке трапляється, треба розповідати батькам та, звичайно, вчителям, щоб це якось вирішувалося. Бо саме собою воно ніяк не вирішиться. Завідувачка відділу обслуговування дитячої бібліотеки Ганна Чмальова говорить,
Робитимуть все, аби більше людей дізналося про книгу, адже вона допомагає більше уваги приділяти дитячим проблемам. Прочитавши, вчитель замислиться, батьки, можливо, більше запитають у дитини, що там в школі, як справи. Бо зараз такий час, що ми батьки самі і немає, не вистачає часу навіть спитати, поговорити з дитиною. А ось ця книжка, вона якщо потрапить до рук, а ми як бібліотекарі тільки будемо це робити, щоб і батьки почитали, і вчителі, і вона допоможе. Книгу було написано за півроку. Її тираж – 2000 примірників. Вона написана для підлітків, але письменниця радить прочитати її також батькам та вчителям, аби краще розуміти дітей та допомогти їм у разі насмішок. Я читаю його потайки щодня, вранці і ввечері, дивлячись з балкона на рідне місто. Я хочу стати відомою. Я прагну перемог у житті. Я матиму власний дім із квітником. Я варта необмеженого часу на свої думки, бо хочу плекати власний світ, хочу будувати своє життя за своїми законами. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Передостання команда проти віце-чемпіона України. 27 лютого муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» в рамках Суперліги гратиме проти «Київбаскету». У турнірній таблиці «Корабели» перебувають на передостанній 8-й позиції. У 22 матчах миколаївці здобули 6 перемог. Столична команда має 14 перемог у 22 матчах і посідає 4-те місце. Цього сезону команди зустрічалися 4 рази. В першому колі Суперліги 9 листопада на паркеті спорткомплексу «Надія» сильнішими були господарі – 90-81. Тоді п'ятеро гравців Миколаєва набрали не менше 10 очок, а баскетболіст-гости Кейсі Шеффорд став найрезультативнішим гравцем матчу, здобувши 27 очок, 7 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, та зробив 3 результативні передачі. 30 грудня і 4 січня команди боролися за вихід до півфіналу Кубку України. Жовто-чорні «Корабели» обмінялися виїзними перемогами, але за різницю очок до наступної стадії пройшов клуб зі столиці. 10 січня команди зустрілися вдруге в рамках Суперліги. Тоді гравці «Київбаскету» здобули перемогу 96-91. А найрезультативнішими гравцями матчу стали кияни Сергій Павлов – 22 очки та 8 підбирань, і миколаївський баскетболіст Сергій Примак – 26 очок та 7 підбирань. Матч відбудеться в миколаївському спорткомплексі «Надія». Старт зустрічі о 19:00. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!